Доброго ранку, 9 година, час новин на АТР. 27 жовтня, 1338-й день анексії Криму. У студії Ескандер Маметов. Сьогодні о 13:50 літак із Ільмі Умеровим та Ахтемом Чийгозом має приземлитися у Борисполі. Звільнені заступники голови Меджлісу кримсько-татарського народу відклали переліт до української столиці заради зустрічі з президентом Туреччини Реджеп Таїп Ердоганом. Про це на своїй сторінці у мережі повідомив голова кримсько-татарського Меджлісу Рефат Чубаров. Зустріч пройшла в офіційній резиденції президента Туреччини в Анкарі. Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз подякували турецькому лідеру за зусилля щодо їх звільнення, а також звернулися до нього із закликом допомогти десяткам інших незаконно переслідуваних, заарештованих і засуджених в Криму. Напередодні у Туреччині Ільмі Умеров і Ахтем Чийгоз дали свою першу після звільнення прес-конференцію. Заступники голови Меджлісу розповіли, що очікували найгіршого. На таке дивовижне звільнення навіть не сподівалися. Ахтем Чийгоз згадав, що Росія пропонувала йому визнати Крим російським, утім, приймати таку пропозицію він не збирався. Вибір бути в составі України і бути повноцінними гражданами Украины, это был наш выбор нашего народа. Борьба, она предполагает принципы. Обидва заступники голови Меджлісу кримсько-татарського народу обов'язково збираються повернутися до Криму, незважаючи на ризик нових арештів і переслідувань. Не давал никаких обещаний, никаких гарантий, что я не буду делать эту попытку. Через некоторое время я обязательно попробую вернуться в Крим. Підвищувати рівень міжнародної підтримки санкцій і тиску на Росію. Такі наміри нині має Україна. Про це напередодні під час трансатлантичного форуму із співпраці із НАТО заявив Павло Клімкін, міністр закордонних справ України. Він зазначив, що санкції та політичний тиск на Росію працюють і їх треба лише посилювати. На минулорічній Генасамблеї ООН Україна домоглася прийняття потужної резолюції, зокрема про порушення Росією міжнародних норм та прав людини. Наступного року ми запропонуємо прийняття ще однієї резолюції, яка буде ще серйознішою, ніж попередня. В ній буде стверджено, що Росія не надала доступ міжнародним організаціям до окупованого Криму. Зневагу до дотримання прав людини Росія демонструє і досі. Федерація утримує більше сотні полонених на Донбасі та 38 політичних в'язнів. Особливих утисків зазнають кримські татари. Кримські татари не терористи. Вони не порушили жодної норми російського законодавства, але їх всіх заарештували. І ось це мізерний приклад того, який безлад зараз відбувається в Криму. Всі наші зусилля протягом останніх місяців призвели до того, що тепер Ахтем Чийгоз і Ільмі Умеров тепер звільнені із російського полону. І ми продовжуватимемо боротися за кожного, хто зараз ув'язнений Росією. Це питання у тому числі підніматимуть на зустрічі з спецпредставником Державного департаменту Сполучених Штатів Америки з питань України. Курт Волкер сьогодні з офіційним візитом прибуває в Україну. Відомо, що заплановані зустрічі з президентом та міністром закордонних справ. Деякі джерела повідомляють, що після зустрічі з українськими високопосадовцями Волкер вирушить на переговори з Владиславом Сурковим. Під вартою до 12 грудня пробуде сервер Зекір'яєв, один з Бахчисарайської шістки затриманих кримських татар у так званій справі Хізбут-Тахрір. Учора апеляційний окупаційний суд розглядав клопотання адвоката пом'якшити міру запобіжного заходу для сервера Зекір'яєва. Слухання, як і раніше, проходило в закритому режимі. Адвокат Зекір'яєва заявив низку клопотань. Окрім процесуальних тонкощів, навів суддям в якості аргументу, що в його підзахисного 12 дітей. Утім, суддів це не переконало, тому залишили у силі попереднє рішення – арешт. Учитывая длительность предварительного следствия по данной категории дел, дети могут просто оказаться на грани выживания. Суд выслушал мои доводы, однако, судя по итоговому решению, никакой оценки правовой этому дано не было. І до інших кримських подій. Поліція Севастополя взяла під посилену охорону кінотеатрів, в яких буде демонструватися стрічка «Матильда».
Тож ті, хто ризикують переглянути крамольне кіно, мають себе відчувати у більшій безпеці. Прем'єрний показ фільму про пікантні стосунки імператора Миколи II та балерини Матильди Кшесинської розпочався учора. Консервативна православна громада у знак протесту розпочала релігійне стояння, ідеологом якого була колишня прокурор Криму Наталія Поклонська, а нині вона депутат Держдуми. Вона скаржилася на стрічку у прокуратуру 43 рази. Також вона вважає, що кіно ображає почуття православних, адже Микола II канонізований Московською церквою. Істерія навколо фільму вже призвела до того, що прихильники Поклонської спалив кінотеатр у Єкатеринбурзі, а найбільша прокатна мережа Росії відмовилася демонструвати стрічку взагалі. Російська Троя виявилася троянським конем для Севастополя. Заради створення фестивалю в історичному центрі міста комунальники знищили кілька фісташків та десятки рідкісних чагарників. А для гостьової трибуни зрізали частину пагорба бульдозерами. Фестиваль «Російська Троя» присвячений подіям Кримської війни 1853-56 років. Її результатом стало те, що Росія втратила свій Чорноморський флот. Якщо туристи не їдуть до Криму, то мандрівникам пропонують стати самим кримчанам. Мешканцям півострова, обділених правом на поїздки на Гаваї чи Лазурний берег, випала запаморочлива нагода відвідати мальовничі терикони окупованого Донбасу. Такі рекламні оголошення з'явилися у Сімферополі. Кримцям пропонують насолодитися туром до Іловайська, Макіївки та Старобешевського. Чи користуються екстремальні поїздки до прифронтової зони популярністю серед кримчан, поки невідомо. Активіста, що активно виступає за захист прав політв'язнів, побили у Санкт-Петербурзі. Про це повідомляє Фейсбук-сторінка руху «Солідарність». На Володимира Шпіцина напали біля власного під'їзду, отруїли балончиком зі сльозогінним газом, сильно побили. Нині активіст збирається скаржитися до правоохоронних органів. Володимир Шпіцин бере активну участь у організації протестних акцій у Петербурзі. Напередодні він брав участь в одиночних пікетах «Стратегія-18». Это связано с его гражданской позицией. Это нападение с его политической деятельностью. Владимир выходит ежемесячно на акции в поддержку политзаключенных, давая жесткую критику нашим властям. В какое именно время я возвращаюсь, я не говорил никому, даже близким друзьям и родственникам. Поэтому я абсолютно не ожидал ничего подобного. Снял, наверное, для отчета на свой мобильный телефон фотографии моего окровавленного лица и оставил меня там, так сказать, в луже, ушел. Захистити татарську у Татарстані. Із такою вимогою активісти прийшли під будівлю Державної ради Республіки Татарстан. Нині в республіці за рішенням прокуратури татарську мову виключили з переліку обов'язкових предметів. Заняття у школах переводять на факультативну форму. Захистити статус татарської мови активісти прийшли під будівлю Державної ради Республіки. Депутати саме проводили чергове засідання. Усім на вході вручали татарську абетку. У зоні АТО знову була напружена доба. Ворог 20 разів порушував перемир'я. Найгарячіше було на Донеччині. Бандформування спрямували вогневу активність на Приморський напрямок. По оборонцям Гнутова, Водяного та Павлополя били з мінометів. В Авдіївці переважно застосовували великокаліберні кулемети та гранатомети. На Луганщині з гранатометів били по станиці Луганській. Неподалік Пісків отримав бойову травму один український воїн. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 20 разів порушили перемир'я. Сили АТО 16 разів застосовували зброю на ураження противника. Черговими проявами русофобії вважає кремлівський речник Пєсков, підозрює про причетність Росії до замаху на українського нардепа Ігоря Мосійчука. Напередодні радник міністра внутрішніх справ України Іван Варченко заявив, що слідство як одну із версій розглядає російський слід. Зокрема, підозрює можливу причетність до вибуху у Києві Рамзана Кадирова. Відгукнувся і сам лідер Чечні. Він відкинув будь-які звинувачення на свою адресу і заявив, що вже забув про того, хто довів, цитую, свою нікчемність, розстрілюючи портрет Кадирова. Ігор Мосійчук, тоді ще комбат добровольчого батальйону, у грудні 2014-го записав відеозвернення до Кадирова і закликав забрати із окупованого Донбасу своїх найманців і пообіцяв боротися за вільну від Путіна та Кадирова Ічкерію. Ми допоможемо нашим братам звільнити Ічкерію від таких собак, як ти.
Слава Україні! Слава вільній Ічкерії! Наразі це всі новини. Аби знати більше, подивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарської» з Мавілем Мухтаровою об 11 годині. А просто зараз ранкова програма «Сабай» з Аліною Блохіною. Придбайте підписку на наш телеканал на сайті АТР, отримайте доступ до архіву першого кримсько-татарського. Будьте з нами, ваша підтримка важлива для нас.